гнів Перуна за Сергієм Плачиндою. В одному городищі на березі річки Тетерів жив молодий, але вдатний мисливець, правнук Слави і Гука, нащадок могутніх гукрів, найкращий стрілець із лука в усій окрузі. Під час довгої лютої зими, коли звірі ховалися в лісових хащах, а людей діймав голод, мисливець йшов на полювання і приносив до свого селища забитого лося чи дикого кабана. За таке вміння й сміливі вчинки мудрі старішини волхви дозволяли мисливцеві полювати в Перуновій пущі. О, це була велика честь для стрільця! Адже в лісі, що належав Перуну, грізному богові блискавки і грому, не дозволялося полювати будь-кому. А жінкам заборонялося навіть ступати в цю пущу. Все тому, що похмурий громовержець жив одинаком, вперто не одружувався після свого невдалого сватання. Мисливець не зловживав почесним правом полювати в Перуновій пущі. Славний лицар гострої стріли заходив у володіння громовержця лише тоді, коли голод насувався на рідне городище. Так сталося і тієї весни. Затягнулася зима, у людей закінчилися їстівні запаси, і треба було чимось підтримати їх. «Піду в Перунову пущу і вполюю найбільшого вепра», – сказав мисливець своїй дружині. «І я з тобою», – вигукнула вона. «Стривай», – сказав їй мисливець. «Ти забула, що в Перуні в ліс жінкам заходити заборонено? Наш громовержець не любить жінок, і ти знаєш чому». Щиро засмутилася дружина, адже була вірним другом мисливцеві. Дуже смілива, спритна, вона завжди ходила з ним на полювання, бо так само вправно стріляла з лука і вміло володіла мисливським мечем. Жінка була обачнішою, ніж він, і не раз рятувала мисливця, коли він, людина очайдушної хоробрості, потрапляв у небезпеку. Ось і зараз дружина сполошилася, коли почула, що її чоловік хоче вполювати найбільшого вепра. Тож стала готуватися й собі на полювання. Але мисливець не взяв її з собою. Не можна було порушувати закону, гнівити самого Перуна. Однак дружина дуже переживала за чоловіка, аби він не загинув у двобої з лютим звіром, і вирішила потай піти за ним. Іде мисливець лісами, а озброєна жінка позаду скрадається, перебігає нечутно від одного дерева до другого. Так вони зайшли в глибінь Перунової пущі. Тут почулося грізне рикотіння, від якого аж листя з дерев посипалося. То сунув великий і кластий вепр. Мисливець хутко вибрав місце під велетенським крислатим дубом. Дружина заховалася за стовбуром цього дуба і визирала з-за нього. Боялася, аби чоловік її не помітив. Та вся увага мисливця на вепрові. Аж ось страшний звір вийшов на галявину, великий як гора. «Вистачить усьому нашому селищу поживитися», – подумав мисливець.
Він, аби роздратувати кабанюру, пустив стрілу йому просто в лоб. Ударила гостра стріла в голову вепрові і відскочила, мов від скелі. Розлютувався звір, уздрівши людину. Наставляючи великі гострі ікла, оскаженіло кинувся на мисливця. А стрілець стояв незворушно, затиснувши в обох руках короткого мисливського меча. Шалено мчить кабан, аж земля двехтить під ним. Насторожі мисливець. Усе ближче й ближче вепр. Ось уже лишилось 3 кроки, 2. В останню мить мисливець спритно відскочив у бік, а вепер з розгону всадив ікла в стовбур дуба. І хоробрий мисливець миттєвим і дужим ударом меча відсік звірові голову. Та в цю ж мить почувся відчайдушний жіночий зойк. То дружині здалося, що вепер простромив іклами мисливця. Вона вискочила з-за дуба, кинулася до чоловіка і припала до його грудей. Він був живий, лише кров від вепра бризнула йому на груди. «Що ти наробила?» – у страхові закричав мисливець. Та було вже пізно, бо Перун усе бачив з небес і вельми розгнівався. Хотів він убити обох, та передумав. Шанував таки спритного мисливця, тож прогримів. «Гаразд, коли вже так ви любите одне одного, то бути вам до віку в парі!» Змахнув Перун чарівною стрілою, і вмить перетворилися мисливець та його прекрасна дружина на гострокрилих стрілохвостих птахів, що злетіли в небо, несучи на біленьких груденятах краплини крові від убитого вепра. Так з'явилися на світі ластівки. Відтоді вони ліплять свої гнізда на людських оселях і щось завжди щебечуть людям, ніби хочуть сказати: «Ми ж ваші родичі, не забувайте цього, ми колись теж людьми були».